Вівчар хоч і традиційна для карпатського регіону професія, та з року в рік вона наближається до категорії рідкісних. Однак ті, хто все ж вирішив обрати її для себе, кажуть, це далеко не професія, а справжнє покликання. Вівчарі на полонині – це вони не просто люди-неудачники, які себе не десь не реалізували в житті, за кордоном, у місті, на кимось водієм чи ще щось. Вони десь на генетичному рівні відчувають цю потребу бути на полонині, випасати овець, бути серед цієї краси. І я би назвала професію вівчаря, що вони є хранителі традицій і ремесла. Робота вівчаря має свої ризики. Наприклад, вовки можуть напасти на отару вночі. Втрата кожної вівці – справжня трагедія. Було в практиці ночі, я не бачив, правда, вже бачив, що на рану, там 4 чи 5 овець зарубав вовк. Бачив на свої очі, як медвідь забрав раз одну вівцю. Дедалі менше людей обирають цю професію, а якщо точніше – спосіб життя. Це й не дивно – утримувати та доглядати овець, виготовляти вовняні вироби, бриндзю – нелегко та затратно. Це є продукт екологічно чистий. І щоб не травити того американського чуму, що травлять українців, тими чебуреками, тими хот-догами та й кока-колою, то краще їсти сир натуральний та й бриндзю, та ні на що не хворіти після цього. Карпатські полонини вражають і своїми краєвидами. Тому тут ще й добре розвинена галузь туризму. Відвідати природу приїжджають люди з різних країн – Австрії, Великобританії, Німеччини, Угорщини, Чехії, Словаччини і навіть Сполучених Штатів Америки. Турист іде і шукає такої недоторканої природи. Цікаво послухати вівчарів на полонині. Ілька Васильовича теж розкажіть. Багато туристів було у вас із-за кордону, і Київ, Центральна Україна приходить. Так що потенціал агротуризму в Карпатах великий і дуже допомагає реалізовувати не лише збут сиру, а розказати, донести туристові, що чим ми особливі, що в нас є, що ми гордимося цією історією. Для вівчарів отара – це життя. Але і у цій галузі не обійтись без підтримки держави. Інвестиції у вівчарство сприятимуть збільшенню кількості робочих місць, підвищенню якості вовни та, знову ж таки, розвиткові туристичної галузі. Для нас важливо, щоб от пану Ільку давали дотацію за кожну отриману голову. Для нас би важливо мати якісь пільгове кредитування для розбудови інфраструктури на полонинах. Для нас важливо би вчитися переробляти вторсировину, це в нас шерсть також, можливо, якісь верстати, якісь майстер-класи. Великий потенціал все це наростити, тільки хотілося б трошечки для початку невеликих коштів, як дотування на цьому напрямку.